Всім привіт! З вами знову Юрій. Пропоную відео комплект гідравліки на міні-трактор з мотоблока. З чого складається, як приблизно встановлюється. Ось стоїть насос. На насосі насос стоїть сам через розгрузочний вал на підшипниках шків. Привід від шківа двигуна іде. Бачок для масла. Шланги високого тиску, шланги низького тиску. Розподільник. От, шланги йдуть два на гідроциліндр. Ручка керування. Все компактно скомпоновано. Ось так назад виходять на гідроциліндр. Штуцера, одного штуцера ми варимо загнуто. Це під нашу конструкцію трактора. А під інші конструкції можна робити не загнутий. Ось такі два штучки виходять штуцера. Ось так виходить таким чином. Друга секція є заглушена, так як вона не використовується. Ну, при потребі можна відкрутити заглушки, поставити штуцера, переходнички, підключити ще один гідроциліндр наперед або ж назад при потребі. Один із клієнтів робив на підйом прицепа. Ось така справа. Кого цікавить, набирайте, замовляйте. Скомплектуємо якісний комплект гідравліки.